Привітати Кременчук з днем народження та відвідати наш солодкий фестиваль завітало чимало делегацій з інших країн і міст. Зокрема, віце-консул Республіки Польща в Україні Анна Шуляковська. Під час офіційної зустрічі міський голова Віталій Малецький представив польській гості головні здобутки Кременчука та висловив сподівання на подальшу плідну співпрацю між країнами. Создані умови, нам потрібно вместе з вами це зробити, щоб тут було не хуже, ніж в Польщі. Бо в Україні були умови для інвестування, в тому числі польськими компаніями. Пані віце-консул зазначила, цьогоріч планується чимало україно-польських проєктів, а також відзначила красу Кременчука. Ми організуємо багато мероприятий вместе з польськими обществами. Це, наприклад, концерти, вистави і научні конференції. Тож, як в Кременчуці є польсько-український центр в університеті. Наприкінці зустрічі сторони обмінялись подарунками та побажаннями процвітання, добробуту, а також зробили фото на згадку. Гості святкували разом з усіма кременчужанами на основних локаціях фестивалю. Члени делегації з Бердянська, Олександрії, Білої церкви відвідали виставку ретротехніки, де були представлені рідкісні моделі велосипедів, мотоциклів, авто та іншого. Абінський полонез. Давайте полонез. Четверка. Оглянули автівки, катери та спецзасоби, які є в наявності у кременчуцьких рятувальників. Та перемістилися на головну площу міста, де скуштували ексклюзивні кондитерські вироби, випічку, карамель, подивились на поробки майстрів ужиткового мистецтва, відвідали майстер-класи. Цього розмальовуєте? Гарно. Розукрашувати? Давайте мною розкрашувати. Загалом відчули наповну кременчуцьку атмосферу солодкого свята. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.